що і не торкнулася його. «Я ж не знав, що ви ще кудись завієтеся. Думав, може піти на зустріч?» Він провів її сумним поглядом. Спати не хотілося. У коменку ще блимали поліна. Каспер вмостився із пляшкою мальвазії і спробував думати про щось приємніше. Але приємного було не так багато. Врешті він поринув у приємну напівдрімоту і не щувся, як і заснув, сидячи біля коменка. Вранці Каспера чекала свіжа екзекуція. Він нашвидкоруч поснідав сиром зі сметаною, заїдаючи чорним хлібом. Рута доїла козу. Сарацинка поралася на городчику, виполюючи бур'ян. Була молода, покірна і тиха. Каспер кілька разів уже покохався з нею, коли Рути не було вдома. Робив це просто, без жодних церегелів. Клав її грудьми на стіл, задирав спідниці і входив у гарячий ніжний м'якуш, а вона ще слопотіла до нього незнайомою мовою щось лагідне і спорзне, щось таке, що не потребувало тлумачення. Врешті-решт це було куди зручніше, аніж їздити кудись до дідька на роги. Не боявся, що вона його видасть Руті, бо могла б втратити роботу, на якій не надто перепрацьовувала. Каспер забезпечив її вбранням і їжею, давав якісь гроші. Ледве чи в кого іншого було б їй краще. Інколи вона до нього ластилася, як кішка, але він волів тримати її на відстані. Коли минав її, вона випросталася і усміхнулася. Він кивнув їй. Каспер повернувся додому надвечір і з острахом зайшов до хати. Сарацинка сиділа в кутку і дрімала. На столі блимала свічка. Каспер повернув голову до полиці з тарелями. Усі вони стояли ребром до нього. І лише одна тареля лежала плазом. Він підійшов, простягнув руку і завмер. Пальці, торкнувшись тарелі, відчули, що вона ще тепла. Він перевернув її і побачив випалене ім'я. Прочитав, і серце його забилося в шаленому темпі. Він знав цього чоловіка. Важко сказати, наскільки був на нього схожим. Тепер він на нього буде дивитися іншими очима і боятися, що зрадить себе поглядом. Бо признатися до свого справжнього батька він не міг. Тільки не в образі ката. А тоді в якому? Чи є у нього інша личина? Можна лише уявити, який жах спалахне в очах поважного пана, коли він довідається, що його син – кат. Ні, тоді їм не жити в одному місті. Каспер із подивом усвідомив, що та лють до батька, яка жевріла у ньому раніше, добряче пригасла. Він не раз думав про нього, і часто в цих роздумах вигулькували якісь виправдання для молодика, який спокусив його матір. Адже він міг і не знати, що вона завагітніла. Міг нічого не знати про те, що вона позбулась його дитини і що її засудили до страти, бо ж покинув сянок раніше. А чому ж вона його не шукала? А може й шукала? І знайшовши та почувши, що він від неї відрікається, щойно тоді зважилася на дітовбивство. А що б він сам учинив, якби опинився на місці свого батька? Якби був таким паном, то принаймні забезпечив би бідну жінку грошима, найняв би для неї служницю, відправив би дитину вчитися. Ні, він би не відцурався від них, хоч і тримав би це в таємниці. Він би не допустив
злочину. Але хто, окрім диявола, міг випалити цей напис? То Калькбренер – диявол? Він відчув страх. Знав, як чинять з тими, хто спілкувався з дияволом. Якщо хтось про це довідається, то спалять їх обох – і Руту, і його. Він узяв тарелю і шпурнув у коминок. Тареля спалахнула, але ім'я не зникало. Воно вирізнялося особливим білим полум'ям і шипіло. Каспер штурхнув тарелю палицею, ім'я перескочило на палицю і горіло на ній. Шпурнув палицю у вогонь і стежив терпляче, доки все не зникне. Розділ 25. Трикутник. Із записок Лукаша Гулевича. Зима 1647 року. Я скористався порадою доктора Геліаса і з листопада став ходити на науку фехтування. Рамзей, випробувавши мене, здивувався, навіщо мені потрібні уроки, коли я й так добре шермую. Я пояснив, що потребую удосконалити своє вміння, аби могти відбити атаку, стоячи на місці та не роблячи надто багато кроків чи стрибків через свою скалічену ногу. І тут справді була нагода набути такої вправності. Юліана вирішила на один із уроків прийти зі мною. Рамзей їй миттю вибив шпагу з рук і розкритикував її стійку, дивуючись, що вона не осягнула, бодай, азів шармерки. Вона надулась і більше не ходила. Ну, я ж не збираюся брати участь у двобоях. Мені досить, аби оборонитися від якогось розбишаки, сказала вона. Рута мене ошелешила. Я ніколи не думав, що колись вона обере мене посередником у своїх стосунках з Юліаною, в якій бачить юнака Лоренцо. Вона промовляла тремтячими вустами, зі сльозами на очах. Вона була переповнена почуттями, які вже не мала ані сил, ані мужності стримувати, але боялася розчаруватися у взаємності свого обранця. Боялася обірвати цю солодку ману, яка її зогрівала і напувала надією. Рута вловила хвилю, коли Юліана пішла з Айсиком на закупи, а я зостався в аптеці. Дівчина підступила до мене так близько, як ніколи. Її перса збуджено здіймалися і час від часу торкалися моїх грудей. Вона була прекрасна. Я щиро заздрив тому неіснуючому Лоренцо, бо мене так ніхто ще не кохав і не прагнув. Рута розповіла, затинаючись і кваплячись, гублячи слова і окремі звуки, про свої почуття до Лоренцо, починаючи з того, що все це з нею вперше, що вона ніколи ще нікого так не кохала, що вона увесь цей час, відколи Лоренцо з'явився у її житті, кохала його, і їй здається, що він теж може мати до неї якісь почуття. А тому він мусить знати, мусить довідатися про те, ким вона є насправді для Каспера. А я ж бо знаю її історію і можу посвідчити, яким чином вона потрапила до ката. І коли є, бодай, найменша надія, що Лоренцо її любить, вона впаде навколішки перед Каспером і буде його благати відпустити, буде цілувати йому ноги, а ні то клясти і проклинати, і кликати на допомогу всі темні сили, з якими знався її батько. Вона не зупиниться ні перед чим, таким могутнім
і незборимим є її кохання. А якщо надії на взаємність Лоренцо розвіються, вона не знає, що далі робити, як жити, як мріяти і навіщо жити. Я слухав, затамувавши подих. Ніхто ще мені таких слів не говорив. Я закушував губи, аби не вирвалося з мене те, що могло вирватися. Що буде, коли вона довідається, що її Лоренцо насправді дівчина? Якщо її кохання зайшло так далеко, що життя їй не миле, це може її зламати до решти. І що буде, коли вона довідається про мої почуття до Юліани, холодної і неприступної, замкненої на ключ? Ні, так як вона, я Юліани не кохав. Я контролював свої почуття, не даючи їм розгорнутися настільки, щоб геть втратити голову. Я просто був готовий закохатися, по самі вуха, втелющитися до самозабуття, але не зараз. І не у фантом. Юліана була на досяг руки, але водночас десь за обрієм. Я теж ловив, як і Рута, її доторки, але дещо спритніше, принаймні мені так здавалося. Я нічим себе не видавав, але добре бачив, що Юліана воліє тримати відстань, що вона щось приховує, щось носить у собі таке, про що я не здогадуюсь. Щось схоже у мене в житті вже було. Дивно, як воно збігається. Там, у Падуї, я часто ходив на прогулянку з донькою одного крамаря. Ми їздили до Венеції, каталися на гондолах, тримаючись за руки, бо у Падуї така прогулянка була б неможливою. Якось гондольєр запропонував завести нас на лідо. Він завіз нас туди в обід, а ввечері мав забрати. Острів був пустельним. Піщані заспи курилися жовтими клубами. Ми роззулися і бігали по піску. А коли в один із моментів я упіймав Марієту і, притуливши до себе, хотів поцілувати, вона замотала головою так пристрасно, мов би я намагався відкусити їй носа. Я запідозрив, що їй це неприємно, але не міг повірити, що таке можливе. Адже ми вже тривалий час були разом, ну, правда, обмежуючись лише доторками і не надто тісними обіймами. Вона побігла. Я догнав її, повалив на пісок і знову спробував поцілувати. Але вона відбивалася від мене з усіх сил, торочачи безупину. «Ні, ні, ні!» «Ну, що таке?» – не витримав я. «У чому річ?» І тоді вона сказала мені таке, від чого довго не міг отямитися. Вона сказала: «Ненавиджу все це! Поцілунки! Мокре з мокрим!» Її обличчя і справді демонструвало відразу. Я підвівся, усе ще стоячи над нею на колінах, поклав їй руку на лоно, лише на мить відчувши під долонею його густий пушок, бо вона тут таки мою руку змахнула, мов жабу, і запитав: «А мокре в мокре тобі теж не подобається?» «Не пробувала і не хочу». «А чому ти досі не в черницях?» «Бо тато не дозволяє. Хоче, щоб народжували йому онуків». Вона рвучко випросталася і обтрусилася. Рухи її були нервові. На просвіт я бачив її довгі рівні ноги, налиті стегна, і не вірив своїм очам, що така краса недосяжна. «І куди ж ти дінешся?» «Втечу, в монастир». Далі ми майже не розмовляли. Забрівши на старовинний цвинтар,
де були поховані померлі від муровиці, мовчки вчитувалися в їхні імена, дивилися, скільки вони прожили, і чекали на гондолу. Більше ми з Марієттою не бачилися. Згодом я почув, що вона справді втекла до монастиря. Батько намагався її звідти викрасти, але втрутилася влада, і старий змирився. З Юліаною у мене повторювалося щось подібне, хоч я ніколи не намагався її поцілувати чи обняти, але, можливо, то був такий самий випадок. Та фраза «мокре з мокрим» мене довго не відпускала. Я не міг навіть уявити, що хтось може так бредливо потрактувати цілунки чи любощі. Але переді мною стояла Рута, і очі її блищали від сліз. Я міг її торкнутися. Я узяв її за руки і стиснув. Пальці її були теплі й непокірні. Вона не висмикнула їх, лише продовжувала дивитися на мене з надією. Я мовчав, шукаючи слів, але не знаходив. А що продовжувати отак далі стояти було безглуздо, я випустив її руки, і вони опали вздовж тіла. А за хвилю піднялися до грудей, і пальці її сплелися, мов, до молитви. «Я боюся вас розчарувати», – врешті промовив я. «Не все так просто. Я не можу поки що все вам пояснити». «Але чому? Чому?» – не повірила вона почутому. «Що ви знаєте таке, чого мені не варто знати? Я хочу це знати. Я мушу знати, бо інакше ніколи не заспокоюся. Це буде мене мучити». «Так, напевно, мене теж дещо мучить, але мусите трохи потерпіти. Я всього і сам не знаю. Вірте мені, трохи витримки, і все проясниться». Я відвернувся, приховуючи своє хвилювання, бо не мав для неї слів, як не мав їх і для себе. Розділ 26. Передчуття війни. Із записок Лукаша Гулевича. Березень 1648 року. Однієї неділі доктор Геліас запросив мене з Юліаною після служби Божої до шинку під трьома гаками на обід. Від самої моєї появи у Львові в образі Мартина я змушений був вдавати хоч і не ревного, але католика. Ну, принаймні, ходив до костелу щонеділі разом із Юліаною. Рута ходила до православної церкви, але, мабуть, з того самого огляду, що і я, аби не виділятися, бо я зауважив, що молиться вона по-своєму. Я тим не дуже переймався і не розпитував її ні про що. Я зазвичай ходив до домініканського костелу Божого тіла. Але доктор запропонував відвідати з ним кафедральний собор, де мали також зібратися усі запрошені на обід. Отож, я побачив на службі чимало різних достойників, включно з війтом, лавниками і райцями. Першу частину служби, коли правлять латиною, я звик занурюватися у свої думки, на які зазвичай завжди бракує часу. Цього разу думки мої полонила Юліана, яка в образі красені юнака стояла біля мене і шептала молитви, склавши руки на грудях. Я упівока стежив за нею, милуючись її вродою і поставою. Мені дуже хотілося доторкнутися до неї, але це було неможливо ні тут, ні вдома. Мені до болю баглося жіночої ласки, але не купованої і не випроханої, а такої, що йде від серця, її і мого. Її холоднокровність мене дивувала і гнітила.
Ну, звісно, що вона не могла зблизитися з жодним із чоловіків, не посвячених у її таємницю. Але я був тим, хто знав. А однак вона чомусь ухилялася, уникала близького контакту, ховала очі і не пояснювала нічого. Таке враження, що та пустка, яка утворилася зі зникненням Гальшки, сама собою заповнилася чимось іншим, якіснішим і привабливішим, розділившись на три персони – Юліану, Руту і Айзека. З тою лише різницею, що з Юліаною в мене стосунки були дружні, але не близькі. Я намагався сприймати її як хлопця, щоб не зрадити себе і її, і коли вона вдома розмовляла своїм природним голосом, мені часом непросто було перемикнутися у своїй свідомості, що вона та сама особа, яка, може, годину чи дві тому хвацько бралася за ланцет і не відвертала обличчя від бризків крові. Я справді переконався, що вона дуже добре засвоїла науку і дивувався, з якою вона сміливістю робила розтини чи ампутувала ноги або руки. Я бачив, що їй це до вподоби. Вона ніби відчувала задоволення, щось краючи, тнучи, зашиваючи. Я спостерігав це в чоловіків, хірургів. Та й зрештою і я в такі хвилини входив у подібний стан. Але спостерігати це за жінкою, за тонкими жіночими пальцями, мені було дивно. До речі, про пальці. Я давно помітив, що здебільшого в хірургів пальці ковбасками. Такими не заграєш на клавесині. Юліана мала гарні, довгі дівочі пальці, і це фактично єдине, що могло її видати. Коли я часом торкався їх, вона не відповідала на мої доторки. Рука її була завжди зимна, мов нежива. Я бачив, як Рута не раз теж намагалася її торкнутися. Робила це завжди якомога непомітніше, відвертаючи погляд, і мов би ненароком. Але й вона зазнавала розчарування. Рука Юліани лише на одну коротку мить дозволяла потрапити у полон, а потім зникала. Це дратувало Руту. Вона відразу похмурніла, а якось ледь не заплакала, похнюпившись та скрививши губки. Та відразу ж і опанувала себе, вдавши буцім вкололася шпилькою. Ці ігри могли тривати до безконечності. А я втрачав терпець. Я хотів якнайскоріше розірвати всю цю павутину невизначеності, яким би не був рішенець. Я бажав його наблизити вже і негайно, хоча відваги однаково бракувало. Інколи очі Юліани були як замерзлі озера, з яких не вдавалося виловити нічого, окрім слідів пораненої пам'яті, ледь видимих спалахів солодкої туги, яка, як здавалося мені, єднала нас. Але в чому полягав глибинний сенс тієї туги, я не міг розпізнати. Вона була завжди на відстані, а водночас була біля мене, зі мною. Радо спілкувалася і годинами могла розмовляти, а часом ми ходили на прогулянку то вдвох, то з Рутою, і вони, як дві кози, брикали на лузі. У такі моменти можна було б, стежачи за ними, все ж запідозрити, що ця весела, розсміяна пара насправді не юнак і юнка, а дві дівчини. Проте Рута нічого такого не помічала. Вона була геть засліплена своїм коханням і дивилася на Лоренцо зачарованим поглядом. Любов сліпа настільки, що не бачиш очевидного. Скажімо, коли ми вибиралися на прогулянку, прихопивши їжу і напої,
Юліана не йшла зі мною в кущі, як то роблять усі чоловіки, а ховалася окремо. А потім вдавала, що надибала якісь особливі квіти і дарувала Руті, викликаючи у ній ще дужчий спалах симпатій і невтримного пожадання. Я усвідомлював, що кохання – фантом, що його нема, або ж воно буває тільки нашою оманою, яка допомагає нам жити, змушує жити. Але щоб це зрозуміти, треба було спочатку закохатися і не очікувати від кохання того, чого воно дати не може, усвідомлюючи для себе, що кохання нічого не змінить у твоїй самотності, у твоїй мандрівці пустелею життя, що воно нічого не змінює, не змінює нічого навіть у самому коханні. Бо кохання – це соломинка, за яку ми ловимося, потопаючи в самотині, у власному егоїзмі. Навіть смерть ми сприймаємо з егоїстичного погляду, як нарцис, який шаленів від можливості власної відсутності. Треба мати в собі щось від нарциса, аби це зрозуміти, бо смерть егоїстична. Античні боги були безсмертними, бо ніколи не існували. Жоден із нас не в стані уявити тієї хвилі, коли його не стане. Усі довкола нас, хто помер, не померли в нашій свідомості. Вони просто пішли, зникли, залишивши по собі порожнечу, схожу на ту, що з'являється на місці портрета, якого зняли зі стіни. Ця порожнеча ще довго нас буде гнітити і причиняти біль. Але не страх. Панічний страх, який виникає лише вночі, коли починаєш думати про зникнення власного портрета з галереї знайомих і друзів. Я перестану існувати. Це неможливо. Неможливо вимовити. І краще про таке не думати. І я намагаюся змінити течію своїх думок. Отямився я щойно, коли почалася проповідь. Святий Отець із пристрастю шкалював диявола, закликаючи бути пильними. «Ви мене запитаєте, як диявол, у якого немає матеріального тіла, може мати тілесні зносини?» На це можна відповісти, що він іноді запозичає людський труп або ж формує тіло іншим чином. Якщо жінці збреде така фантазія зайти в тяж від диявола, а це може статися іно з її згоди і за її бажанням, то диявол попередньо перетворюється на жінку-суккуба і з'єднується з чоловіком, або ж викликає в чоловіка яке-небудь хтиве сновидіння, під час якого викрадає в нього сім'я і переносить його в лоно жінки, що й спричиняє зачаття. Іноді диявол у вигляді інкуба або ж суккуба злягається з чоловіком або з жінкою, хоч вони й не поклоняються йому і не приносять жертви, яких він зазвичай жадає від чаклунів і чаклунок. Це просто жагучий коханець, в якого немає іншої мети, крім володіння особою, в яку він закоханий. Можна навести безліч прикладів про жінок, яких спокушає диявол-інкуб. Вони спочатку могли протистояти спокусі, але згодом таки улягали його проханням, сльозам і пестощам. Вистояти проти натиску такого шаленого коханця буває дуже важко. Диявол з'єднується не тільки з жінками, але й з кобилицями. Він обсипає їх турботами і ласками, заплітає гриву в кіски, що потім неможливо розплести. Але якщо вони пручаються, то він їх б'є.
шкодить селяко і зрештою убиває. «Диявол між нами! Диявол всюди!» – раптом підвищив голос священник, а зовсім поруч хтось тихенько пирснув сміхом. Я повернув голову і побачив Франца, що затуляв кулаком вуста. Калькбреннер його штурхнув, і той випростався, намагаючись прибрати якомога серйознішої міни. Амалія, мабуть, не слухала проповіді, перебуваючи з примруженими очима у якихось захмарних мріях. «Оповім я вам, брати мої і сестри, історію білоголової Пелагії», – промовляв священник. «Не так давно жила в нашому місті високоморальна заміжня жінка, про яку всі, хто її знав, говорили тільки гарне. Якось та жінка замовила у пекаря паляницю. Пекар приніс їй готовий хліб і, крім нього, ще й великого коржа дивної форми. Жінка дужеся здивувала, бо не замовляла коржа, і відмовилася його брати. «Але ви вже мені заплатили за нього», – відповів пекар. «Напевно, ви просто забули про цей корж». Знизавши плечима, жінка взяла коржа і разом із чоловіком, малою донькою та служницею з'їла його. А вночі раптом прокинулася від шепотіння, схожого на тихий ніжний свист. «Як засмакував тобі корж?» Злякана жінка почалася хрестити, звертаючись до Ісуса і Діви Марії. «Не бійся нічого», – шепотів голос. «Я не хочу тобі зла. Я готовий на все, аби тобі сподобатися. Я полонений твоєю красою, і моє найбільше бажання – насолодитися твоїми обіймами». У той же час вона відчула, що хтось поцілував її у щоку, але так легко і ніжно, мов би торкнувся її лебединий пух. Вона намагалася боронитись, безперервно повторюючи святі імена і хрестячись. Муки тривали з півгодини, а потім спокусник зник. Вранці жінка пішла до свого духівника, який підтримав її у вірі і переконав продовжувати мужній опір, порадивши запастися святими реліквіями. У наступні ночі повторилися такі ж спокуси з поцілунками, перед якими вона твердо вистояла. Стомлена цими тяжкими і тривалими випробуваннями, вона зважилася звернутися до священників, які вміють виганяти нечисту силу, щоб переконатися, чи неодержима вона бісом. Священники освятили будинок, покій, ліжко, і наказали інкубу припинити свої домагання. Але все дарма. Спокуса продовжувалася. Хитрун придурювався, що умирає від любові, плакав, зітхав, щоб зм'якшити жінку, яка за милістю Божою зоставалася непереможеною. Тоді інкуб змінив тактику. Він став з'являтися красуні в образі юнака, надзвичайної вроди, з золотавими кучерями, в одязі багатого венеційця. Він продовжував її переслідувати навіть на людях. І, як то чинять закохані, плакав, посилав повітряні цілунки, словом, робив усе, аби домогтися її прихильності. Вона одна бачила і чула його. Для інших же він залишався невидимим. Але що та чесна жінка ні за що не поступалася, то розлючений інкуб викрав у неї срібний хрест зі святими мощами, якого вона завжди носила при собі. Потім почав її жорстоко бити. На її обличчі, руках і тілі з'явилися синці, що за день-два
раптом зникали, тоді як природні синці зникають поступово. Бувало, що він перевертав догори дригом усе господарство, трощив горщики й інше начиння і миттєво відновлював усе в первісному вигляді. Якось чоловік її запросив своїх друзів на гостину. І коли гості мили руки, раптом зник стіл, миски, тарілки, страви, усі глечики, пляшки і чарки. Гості не могли надивуватися. Але заки вони роззиралися по всіх закамарках, шукаючи, куди воно все зникло, раптом пролунав страшний гуркіт у вітальні, і всі побачили стіл, заставлений розкішним посудом зі стравами, яких раніше тут не було. Під стіною стояв великий креденс із кришталевими срібними і золотими каравками і кухлями, що були наповнені мадярськими, рейнськими і кіпрськими винами. На кухні у мисках і тарелях лежали страви ніколи раніше не бачені. Гості вагалися пробувати ці страви. Однак підбадьорені сміливішими сіли за стіл і взялися за обід, який виявився просто чудовим. Та щойно вони скінчили обідати, і настала черга для товариської бесіди за вином, як усе відразу зникло. І з'явився старий стіл із тими стравами, які були наготовані хазяями. Але гості були такі ситі, що ніхто не захотів вечеряти. Отже, браття і сестри, це доводить, що диявольська мана не завжди буває оманою, і трапляються правдиві диявольські дари. Тіє напасті інкубові тривали кілька місяців, аж поки жінка звернулася з молитвою до святої Параскеви і навіть дала обітницю цілий рік носити рясу черниці, маючи надію, що зможе заступництвом святої звільнитися від того лиха. І, власне, так і сталося. 3 дні і ночі провела Пелагія в храмі святої Параскеви П'ятниці, зодягши на себе чернечу рясу. Молилася і била поклони, не бравши до вуст нічого, крім води. А в цей час над церквою раз по раз лускали громи і шмигали блискавки. Але 4-го дня Пелагію зустріла погідна днина. Вона, як і обіцяла, проходила увесь рік у рясі, і той нечистий перелесник таки відступив від неї. Тому, кажу вам, браття і сестри, будьте чуйними, бо чигає на нас величезна кількість, ба навіть армія демонів, і багато демонів поселилося в людях. Недарма Христос на питання, яке твоє ім'я, чує у відповідь – легіон, бо нас безліч. Диявол не спить. Він, як каже апостол Павло, немов лев рикаючий, ходить навколо і хоче нас пожерти. І знову легеньке пирхання Франца і штурхан Калькбренера. Амалія натомість стояла штивна, наче статуя мелюзини на ринку. Жодна ознака емоцій не вималювалася на її вродливому личку. Туго запнутий корсет стискав її талію, увипуклюючи ідеально круглі сідниці, на які не один богобійний парафіянин кидав око зизом. Турки не дурні, коли жінкам постановили молитися позад себе, бо під час биття поклонів нічого святого в голову не полізе. Як от і мені. У винарні, окрім доктора Геліаса, Бартоломея Зиморовича, нас із Юліаною, Калькбренера з Амалією та Францом, якого Йоган відрекомендував як лицаря Франца фон Фуссенбруннера,
Де я вже чув це прізвище? А, та ж то той гвалтівник, якого притовкла Рута, тільки ім'я в нього було інше. Були ще доктор філософії і медицини, райця Мартин Грозвайер, доктор вільних мистецтв і філософії, райця Микола Зіхініус, пан Станіслав Гайдер, власник винарні, доктор Леон Урбані, усі з дружинами, лавничий суддя Томаш Зількевич, вдівець, і Юрій Немирич, дипломат. Примітка. Немирич Юрій, 1612-1659 роки. Український магнат, патріот, воєначальник, державний діяч і дипломат доби Хмельниччини. Автор проєкту Гадяцької угоди. З усіма я був знайомий, окрім останнього. «Ви не знайомі з Юрієм Немиричем?» – заметушився доктор Геліас. «Це автор знаменитого трактату «Discursus de bello moccovito», в якому він ґрунтовно описав, як розбити мозхів. «О, – зрадів я, – а вже ж чув. Коли я навчався у Падуї, цей трактат уважно вивчали. Венеційці намагалися звернути увагу турків на Московію, аби вони облишили Європу, і з цією метою відправили вашу працю до Константинополя. Заки був султан Мурад, діло ніби йшло добре, але коли його змінив божевільний Ібрагім, усе провалилося. Шкода, що цей план так і не було втілено». «Нічого, – сказав Немирич, – ми ще його втілимо. Біда тільки, що багато хто в Речі Посполитій не розуміє, яка загроза чигає зі Сходу. І замість того, щоб перетворити Річ Посполиту двох народів на Річ Посполиту трьох народів, ви поводитеся як варвари. Забороняєте русинам відкрито провадити свої релігійні обряди. Не далі, як учора, я був свідком просто такої обурливої сцени. Православний священник зі свічками і дзвінком, як то звичайно, ішов дати причастя людині, що лежала на смертному одрі. І що ж? Міські райці оштрафували Ставропігійське братство на 30 золотих. А бувало, що за таке її ув'язнювали. Католицизм стоїть в обороні устрою, устрою морального і державного, проголосив поважним тоном Грозвайер. Це лише слова, заперечив Немирич. Додайте сюди ще інтереси держави, історичну справедливість, а все це зводиться до того, що святі отці закликають замвонів до священної війни з невірними. Але ж як мало католиків перебуває у пошуках справедливості? За допомогою дивних софізматів ви ухитряєтеся поєднати поняття нації і релігії, а потім проклинаєте той народ, серед якого живете, як і той народ, чиїм духом позначені псалми Давидові. Чи для того ми існуємо, щоб сіяти ненависть і насилля? Ну-ну, пане Немирич, похитав головою Зиморович. Якщо тут кожен, кому заманеться, буде привселюдно демонструвати свої обряди, то на що місто перетвориться? У нас же тут і мусульмани є. Може, нам ще й мечеть їм збудувати? Не перебільшуйте. Мусульман тут як кіт наплакав, а русинів ціле море довкола. Але ви їх за людей не маєте. Наші магнати завезли з Польщі в Україну орендаторів, ввели податки і пороздавали їм ключі від церков у селах. Відтак кожен посполитий, щоб охрестити дитину, взяти шлюб чи поховати когось, мусить платити по 6 угорських монет. Орендатори чинять наругу над людьми, без оплати церкву не відчиняють. Не дивно, що ненависть до них така непогамовна,
і все тепер тримається на волосині. А що тими орендаторами є винятково жиди, то маєте готову бомбу, закладену вами ж таки між обома народами, які досі жили в мирі. Але це ви їх зіштовхнули лобами. Ви і ніхто більше, забуваючи, що право сильнішого – найсильніше безправ'я. «Ну, то ніби так, а ніби трішки не так», – сказав Зиморович. «Бо ті церкви наші ж таки магнати і збудували. Схизматикам. Збудували за свої кошти. І за свої кошти переселяли людей на нові землі. От вони й хочуть тепер потроху ті гроші вернути. І в цілому світі люди платять податок за те, що їх військо охороняє. А наші магнати, і вам про це добре відомо, не раз захищали простолюд від татарви. А те, що віддали церкви жидам в оренду, то це зрозуміло. Їм це діло вдається найкраще. А магнат не має змоги всі села об'їжджати і побори збирати. А чому б це не довірити сільським старостам? Чи ви вважаєте, що русини геть усі злодії? Я, до речі, сам русин. Ну, нічого дивного. Кожен з наших найбільших магнатів каже про себе, що він «генте рутенум націонале полонія», забурчав Мартін Грозвайер. «Але ви хочете схизматиків прирівняти до нас? О, цього ніколи не буде. Нехай спершу покинуть свою погану віру». «Упертість – зброя слабого, а вся ваша віра зводиться лише до того, аби відвідати раз на тиждень церкву і під час проповіді кидати оком на жіночий стан», – засміявся Немирич. Грозвайер відразу набундючився. «І що це ви таке вигадуєте? Я у церкві думаю лише про спасіння моєї душі». «Ну, пане Грозвайер», – втрутився Калькбренер, «та вже не вдавайте такого богомільного. Фігура моєї Амалії хоч не хоч, а таки привертала вашу увагу. А що вважаю це за честь, то хочу випити за наше чарівне жіноцтво». Келихи і кухлики знялися в повітрі і якраз вчасно, бо подали двох печених поросят, начинених гречкою, і таких рум'яних, що у всіх відразу увага перемкнулася на їжу. Мені було прикро, що я не міг взяти участь у дискусії на боці Немирича. Але така була моя доля – не бути собою. У такі моменти мені здавалося, що я зробив помилку, погодившись на пропозицію Мартина та не поїхавши до черкаського полковника. Там-то я був би у своїй тарілці. І, може, разом із Немиричем спробували б втілити його плани. Бо його трактат був надзвичайно докладним і з погляду мистецтва ведення війни з московитами досконалим. «А ви ще не розумієте, – продовжив Немирич, – не розумієте, що нема ворога підлішого, жорстокішого і брехливішого за Мосха. Навіть із турками і татарами можна дійти згоди і домовитися про щось, але не з Мосхом. Підступність у них розлита в крові, і поки ми будемо грузнити у чварах, вони скористаються тим, аби нас розколоти остаточно, а потім по черзі загарбати». «Річ Посполита не така слабка», – промовив Зіхініус. «Адже ми вже ставили Москву на коліна». «Ставили. В союзі з козаками», – погодився Немирич. «Але не добили. За той час вона знову зміцніла. У своєму трактаті я, власне, написав про те, що не варто чекати їхньої експансії, а напасти першими. Їхня сила переважно в людях, а не у воїнах, у кількості, а не в якості. Рідко який народ піддається так сильно паніці, як мосхи. Згадайте битву під Оршею,
коли у 1514 році князь Костянтин Острозький розгромив їхнє військо. Тоді така паніка охопила мосхів, що їх більше загинуло в болотах, аніж від куль та шабель. «Еге ж, не вистачає нам ще й самим розпочинати війну», – похитав головою Зиморович. «Війна почнеться так чи так, але ініціатива буде тоді не в наших руках». «Мосхи наразі уникають війни», – сказав Зіхініус. «Навіщо їх зачіпати?» «Бійся не тих, хто воює, а тих, хто уникає цього», – стояв на своєму Немирич. Мабуть, він остаточно переконався, що в нього тут нема однодумців. «Ой, не нагадуйте мені про Московію», – похитав головою Урбані. «Я був у тому поході з нашим королем. Убогішого краю ще не бачив. Люди живуть у хлівах. Їм не страшна жодна війна, бо хати з колод, які вони собі поскладали, можна відновити у будь-якому місці знову. Їм нема чого втрачати. Худоби в них дуже мало, ані садів, ані городів нема. Є лише спільні поля. Якщо на мосхів напасти, вони будуть відступати, залишаючи по собі випалені ниви й села. А на такі великі терени нам доведеться йти з обозом, який вдесятеро буде більшим за армію. Інакше почнеться голод. Адже ж і тоді ми теж не гребували кониною, воронами, жабами та корінням рогозу. Я був молодий, то всі ці негаразди подужав. А скільки наших померло від такого харчування?» Несподівано устряв Франц. «Війна – це прекрасно», – проказав він, мов би, смакуючи кожне слово. «Війна очищає. Це як дощ після тривалої посухи. Війна – це таємниця, епос, молодість, сп'яніння, божевілля. Мир і війна нерозлучні, бо саме в мирі зароджуються паростки війни. Мир і війна схожі, бо між слабістю і миром, як і між жорстокістю та війною, існує дуже примарний зв'язок. Якщо вам здається, що ви живете в мирі, то помиляєтеся. Ви живете при зародженні війни. Саме у цей час, коли ми сидимо за столом, вона кільчиться, а незабаром і завруниться. І ми всі відчуваємо її на смак і дотик». Його слова сприйняли більше як жарт, і розмова далі схилилася до буденніших тем. «Подумати тільки», – промовив доктор Геліас, накладаючи тарелю тушкованої капусти. «Ще не так давно люди частувалися з одного полумиска, брали руками м'ясо, розкладене на одній дошці, випивали зупу з однієї миски і мочили вуста в одному пугарі. «Не думаєте, що це єднало їх більше, ніж нас?» – запитав Зиморович. «Ми користуємося не тільки окремим начинням, але виделки, ножі і ложки – призначені окремі для кожної спільної страви. І кожен із нас, накладаючи страву, пильнує, аби тим приладдям не доторкнутися своєї тарілки. Кожен з нас, мов би, замкнений у невидимій клітці. Але, панове, коли ми виїжджаємо на природу і влаштовуємо почастунок, то ведемо себе як наші предки», – засміявся пан Гайдер. «Хліб ламаємо руками, а окремого приладдя для кожної страви вже нема. Природа нас вивільняє з невидимих кліток». Коли всі наситилися і добряче закропили страву, у когось виникла ідея, аби Немирич прочитав свої вірші, бо ж був ще й поетом. Він довго не комизився і прочитав вірша на добрій латині.
сонце, мов розімліла ящерка. Дівчата висипають з кошика виноград, і виростають у них несподівані перса. Кохана моя, волосся твоє – ніч, без кінця і без краю. Послухай, може, востаннє дано нам любити. Не відгортай моїх рук. Дай напитись мені з цього келиха, повного аж повінця гарячим медом літа. Не знати, що завтра чекає, смерть чи неволя. Вечір вогні розпалив у степу, і було одне зоряне небо вгорі, а друге було біля ніг. Скільки маків розквітло в цю ніч, скільки маків погасло, свічками жадань горять її руки, і джерело дзвінке прокинутись намагається між уст зболілих від паморозків. У стегнах вона зберігає ночі прекрасні, аж спотикається кров на закрутах. Меч заважає, набік, і сагайдак, і лук. Інший меч вислизає із піхов. До інших келихів прикипають вуста, інше лється вино. Інша стріла напинає лук. Тремтить тятива, і роса бризкає на всі біч. Пиймо росу, упиваймось. Цілющою вона буває лиш на свято Купала. Його виступ був нагороджений оплесками і розімлілими усмішками пань. «Дивні справи діються в нашому богоспасенному місті, скажу вам», – хитав головою Зиморович. «Спершу пропало двоє морців. Безслідно. Такого ще не було. Нехай вони корсари, нехай розбишаки, але щоб отак серед білого дня щезнути, а далі гірше. Вже маємо дві смерті. Спочатку гине бідна дівка, що теж дивовижна річ, а відтак звичайний сміттяр. Кому він потрібен? Людина-мурашка. Його взагалі ніхто не помічав». Запанувала тиша. Я уважно стежив за реакцією кожного, але не зауважив нічого особливого. Усе змінилося, щойно Зиморович, раптом звертаючись до доктора Грозвайера, промовив: «Я чув, ваш син мав їхати на науку до Кракова, однак затримався». При цих словах Грозвайер спохмурнів, воліючи, мабуть, не чути цих слів. Але Зиморович продовжив: «Може, потребуєте якоїсь допомоги, рекомендацій?» «Ні-ні», – відмахнувся доктор. «Він застудився на полюванні, нічого серйозного». «А як лови вдалися?» «Ну, цього разу були самі зайці». «Ну що ж, раз на раз не випадає. Не часто трапляється таке знамените полювання, як те, що відбулося влітку, коли ловці привезли аж два вепри і чотири сарни і смажили на оболоні», – промовив Зиморович. «Ну, здається, на тім бенкеті були майже всі тут присутні зі своїми синами. А ви, пане Зількевич, ви були на тому полюванні?» Зількевич засовгався і вимушено усміхнувся. «Та я що, я краще орудую оцим», – він показав на виделку і ніж. «Оце моя рогатина, а це мій спис». Усі розсміялися. Я знову уважно оглянув усіх присутніх. Хтось із них або з їхніх синів був замішаний в обох убивствах. Таке враження, що Зиморович затіяв цю розмову не дарма, бо й він уважно стежив за реакцією кожного. Та небавом уже всі розбилися на маленькі групки і поринули у якісь свої приватні розмови. Доктор Геліас запропонував мені одійти до вікна, пояснивши, що хоче порадитись.
А знаєте, я хочу довіритися вам у тому, що зі мною сталося цієї ночі. Це така дивна придебенція, що я не можу отямитися. Уявіть, що десь так над самим ранком, ще тільки починало сіріти, я відчув на вустах чиюсь долоню у шкіряній рукавиці, холодну і шорстку, а біля горла – кинджал. Я розплющив очі, наді мною стояв невідомий. Обличчя його видно не було. Я подумав, що то сон, але почув виразний шепіт. Голос був хрипкий, він нагадав мені давню історію з моєї нерозважної юності. Колись я звабив одну дівчину, ну а потім, як то часто буває, покинув. Я не мав жодної звістки від неї. А тепер з вуст цього незнайомця довідався, що вона народила від мене дитину і, намагаючись приховати гріх, кинула її у річку. Зате її втопили, а дитина вижила, і ця дитина стояла наді мною. То був син, дорослий син. Він говорив, не висловлюючи жодної люті. Говорив спокійним, твердим голосом. Я слухав, затамувавши подих, і не міг нічого відповісти. Та зрештою, що я мав відповісти? Чим я мав виправдати себе, якщо загубив чиєсь життя? Не хотячи, зовсім не хотячи. Хоча це, мабуть, не зовсім так. Він замовк і зітхнув. Я був немало здивований, що він у цьому звіряється мені. Я міг би поцікавитися, які у нього є докази, що він мій син. Але він сам назвав ім'я своєї матері. Назвав те місто, де це сталося. Назвав рік. Він не казав, як він жив увесь цей час. Хто його виховав, нічого більше. Тільки кинув на прощання. Я тільки хотів, аби ти знав, я вижив і живу з тобою в одному місті. І зник. І що мені тепер із цим робити? Як мені жити, усвідомлюючи, що мій син десь тут? А ви б хотіли з ним зустрітися ще раз? Навіть не знаю. Минуло понад 30 років. Можливо, ми вже десь і перетиналися. Це жахливо. Я сьогодні висповідався. Пан отець наклав на мене покуту. Але від цього мені легше не стане. Він узяв келих з вином і надпив. Тепер я буду прискіпливо ловити на собі його погляди. Ну, це хтось, ясна річ, не з нашого кола. Який-небудь візник, конюх, швець або... Не схоже. Людина, яка насмілилася прокрастися серед ночі до вашого покою і приставити кинджал до горла. Маєте рацію. Ну, його міг врятувати і взяти на виховання не конче простолюдин. Може, то... Вояк чи морець, однак яким чином він довідався про мене? Тепер це буде мене гнітити. Можливо, доведеться поїхати в Сянок. Чи ж там відкриється таємниця? Мені хочеться її знати, і водночас ні. Шкода, що я не можу вам чогось порадити. Та ні, я потребував не так поради, як... можливості виговоритися. Вдома я ж, бо нікому нічого не можу розповісти. Але буду вдячний, якщо вам колись при нагоді спаде на думку якийсь вихід з усього цього. Він мене не попереджав, аби я не шукав його. Ну, можливо, навмисне. Можливо, якраз він і хоче, аби я його тепер відшукав, як він мене. Щойно ми з доктором Геліасом долучилися знову до столу, як мене взяв під руку Калькбреннер.
і зашепотів. А що? Не надумали ще добути панну з Мандрагори? Ну, важко второпати, коли ви жартуєте, а коли кажете правду, відказав я. Я завжди немилосердно серйозний. Франц каже, що скоро почнеться війна. Усім нам буде непереливки. Немирич казав те саме. Немирич передбачає, а Франц знає. Має такий дар. Отже, голема ви створюєте для війни? Для свого самоствердження. Таке солодке почуття. Усвідомлювати себе деміургом. Творити нових істот. А в кожній такій істоті будувати свій, лише їй притаманний світ. Спробуйте. Це доволі заразливо. Далі уже важко спинитися. Хочеться розкривати якісь великі таємниці. Наприклад, таємницю смерті. А що було з нами перед нашим народженням? А що буде опісля? Вас це ніколи не цікавило? Ну, чому ж ні? Цікавило. Але я знаю одне – нам це не дано пізнати. Ха, помиляєтеся. Я вже на порозі пізнання. А ви ніколи не замислювалися, що буде, якщо колись винайдуть еліксир безсмертя? Такий винахід стане фатальним доказом того, що раніше померлі ніколи вже не воскреснуть. Бідолахи, навіки мертві. Ні-ні, це буде несправедливо. Він засміявся, обняв мене і запропонував випити. До нас долучилися Юліана, Амалія і Франц. Ми одійшли вглиб зали і вмостилися за порожнім столом. Франц приніс глечика з вином. У повітрі уже літає запах пороху, смерті, трупів і крові. Промовив Йоган несподівано сумним голосом. Перечуття війни завжди п'янке і заворожливе, але тільки на початку. Потім, коли війна настає насправжки, а ти не береш у ній безпосередньої участі, запановує пригнічення, постійний тремт, тривога. Це тисне на свідомість, відволікає. Не дає зосередитись. І тоді ти не витримуєш і йдеш на війну. І вже йдучи, відчуваєш себе так, мов би, народжуєшся знову для якогось нового життя. Тобі починає здаватися, що з твоїм приходом усе зміниться. Прийде якийсь шалений злам. Але це тільки така злуда. Бо насправді нічого не міняється, не переламується. Дні битв поволі перетворюються на рутину, так само, як і будь-який шлюб. Багнеться змін, перемог, атак. А натомість настають дні, сповнені очікувань, перемир'я, лінивих пострілів. Коли 19 травня 1643 року французи під командуванням принца Конде розбили іспанські війська у битві при Рокруа, я був у армії Конде, а потім, як і Юліана, під Дюнкерком. І попри все, чудовий був час. «Я слухала тебе і...» – почала була дівчина своїм природним голосом. Та, помітивши мій подив, пояснила: «Франц знає все. А мені хочеться нарешті побути самою собою. Так от, я слухала тебе, і мені подумалося, що людина, яка вже опинилася коли-небудь у горнилі війни, ніколи не зможе почуватися затишно пізніше, коли війна завершиться. Бо пройшовши війну,
Ти стаєш кимось, хто спізнав істину, і ти навіть готовий її проповідувати. Але нема кому слухати. Пробувши скільки ж часу в бруді і крові, ти хочеш бачити світ чистим і неспотвореним, чесним і справедливим. Але натомість бачиш щось зовсім інше. І справді, як ти кажеш, багнеться змін. Атака пориває, ти чуєш за спиною крила і вмить, коли атакуєш, відчуваєш шалений захват. Тому опісля, коли настають оті нудні дні, про які ти згадав, душа з цим не годна змиритися. Душа бунтує і рветься до бою. Французи стояли під Дюнкерком 10 років. Не знаю, як стільки часу можна витримати. Для мене року вистачило, аби ледь не завити, коли не відбувалося нічого. Я жила лише штурмами і нічними ворожими вискоками. А потім зашивала рани, краяла, різала, тяла. Ну, Дюнкерк був неприступною фортецею з глибоким ровом і високим валом. І доки не прибули козаки на чолі з Богданом Хмельницьким, діло не рухалося, сказав Йоган. Щойно тоді й почалося найбільше свято. Не було дня без бою. А потім козаки, розвідавши околиці, підступом проникли у фортецю, відчинили браму і нарешті увірвалися ми. О, який то був захват бігти вперед. У правиці меч, у лівиці пістоль і цей крик, цей божевільний крик атаки. Він і досі звучить мені у вухах. Інколи прокидаюся серед ночі і кричу. Кричу щось невиразне, безглузде. Саме те, що кричать в шаленому зударі з ворогом. Коли криком своїм прагнеш його ошелешити. Мене теж ніколи не покидають сни. Деревуть гармати, скачуть коні, лунають крики й команди, продовжила Юліана. Запах крові, гниючих ран, розпанаханих животів із виваленими кишками, сморід екскрементів – усе це не забувається. Усе це поруч, хоч би ти сидів у кошику троянд. А відтак, підсвідомо, ти вже очікуєш нової нагоди опинитися на війні, бо той звір, якого вона пробудила в тобі, уже ніколи не заспокоїться, а буде постійно мучити і рватися на волю. Тому що ти, бачачи, як гинуть товариші, як їхня кров і мозок цвиркають тобі на обличчя, не можеш заспокоїтися, доки не відімстиш, доки не вб'єш стількох, скількох тобі здаватиметься достатньо. Але ніколи не буває достатньо. Хіба не так у вас, Мартине? Я був захоплений зненацька цим запитанням, і мені чомусь згадалося, що вона говорила це все не для мене. Але я погодився з її думкою, бо затишність мого мирного життя була позірна. Насправді, я ніколи не позбувся неспокою, я увесь час перебував, мов, на пороховій бочці. Натомість, хоч війна і була жорстокою і страшною, але зрозумілою. У ній не було таємниці загадок. Ворог був відомий, наміри його теж. Звідки він нападе, можна було розрахувати. Війна мала свої правила і закони. Тим часом правила і закони мирного життя тримаються на волосині. Бо яка-небудь моровиця може зруйнувати їх, а натомість запровадити свої правила. І правила ці будуть ще жорстокіші, бо не дано тобі пристосуватися до них, вгадати, що треба зробити,
аби не підхопити заразу. Війна справді очищала кожного з нас від якихось дріб'язкових чвар, манірності, брехні, ба навіть від страху. Але вона ж і будила звіра. І звір той куняв також у мені і дав себе знати, коли я змирився з убивством тих морців, які всього лише хотіли грошей. Мені була байдужою їхня смерть. А тепер я зрозумів, чому вона була байдужою і для Юліани. Ми носили в собі того самого звіра. Зрештою, як і Айзек, котрий теж бував на війні. Тепер нам з цим жити і жити. Очікування війни, сказав я, це те, що жевріє десь глибоко в мені, і я його відчуваю. Але боюся роздмухати. Боюся, що знову зазнаю того сп'яніння, про яке ви говорили. А ви, Франце, теж воювали? О, де я тільки не воював, похитав головою Франц. Але скажу вам, що ваші війни – це дитячі забавки проти тих війн, які прийдуть після вас. То будуть війни мільйонів і мільйонів. І в порівнянні зі страшним звіром, який вирветься тоді на волю, звір, що сидить у нас, це тільки маленький шкідливий котик. Мій великий друг, магістр Ульріх фон Юнгінген, завжди підкреслював, що війна, як і жінка, не прощає зради. Війна в кожному з нас. Ми заручені з нею навіки. Кожен воював деінде, але тепер нас чекає спільна війна. Бо всіх нас єднає той самий шкідливий котик. Не називайте його звіром. Він не заслужив на це. Хоч і не дозволить нам пересидіти, а буде тихенько шкребтися, коли проб'є час. І цей час уже близько. Примітка. Ульріх фон Юнгінген, великий магістр, очолював військо Тевтонського ордену у битві під Грюнвальдом 15 липня 1410 року. Він говорив якось загадково, мов би мав переконання в тому, про що говорить. Можливо, він і справді володіє даром передбачення, і нас чекають нові випробування? Розділ 27. День Морани. Із записок Лукаша Гулевича. Уже цілий тиждень Львів скидається на закипілий казан, в якому все булькоче, газує і кружеляє. Бо скоро, ось уже незабаром, 21 березня. Яре свято. Свято Морани. І народ кинувся готуватися до цього похмурого свята, як до чогось веселого і світлого, хоча воно було далеке від світлості. Бо Морана пов'язувалася з моровицями, які збирали завжди щедрі жнива у містах і селах. І хоча до Львова ще моровиця останнім часом не завітала, але була вона вже не за горами, і коса її спритно тяла, тож страх сковував усі думки міщан. У небі ввижалися знаки. Хтось бачив білу пані на обрії, верхи на білому жеребцеві. Когось атакували мурахи і жуки. Тривога кільчилася і випускала пагони, якими оплітала все довкруж. Народ потребував розваги, змоги виплеснути назовні всі свої пристрасті і забутися, бодай, на певний час. Свято Морани, коли поминали небіжчиків, насправді нічим не нагадувало Дня всіх померлих, коли засохлі квіти, опали листя, дощі,
похмурі дні і довгі ночі викликають утому і бажання заснути, коли кінець року скидається на кінець життя. Та геть інакше все це сприймається у березні, коли природа прокидається і дає про себе знати барвами, запахами і звуками. У душах людей тоді теж прокидається весна. Тому увесь Львів уже тиждень жив тими моровими задушками, і кожен ладнав маску якогось свого предка, що помер чи то від мору, чи то від якої іншої напасті, холери або віспи, відшукував у скринях чи на горищах старі його лахи, приміряв на себе, крутився перед дзеркалом і підправляв де треба. Не важило, наскільки воно гарно пасує і виглядає. Нікого це не цікавило, бо всі й так носили маски, за якими чулися, мов за заборолом у своїй фортеці. Могли й голими вийти до міста. Сором зникав, усі умовності опадали під ноги. Оскільки вважалося, що одяг покійника має оздоровлюючий ефект, то те перевдягання відігравало ще цю важливу функцію. Але не тільки одягом і маскою зображали пращурів. При цьому ще згадували якісь звичаї чи особливості померлого, його мову, поведінку. Все бажано було відтворити так, аби, вийшовши на люди, можна було стріти якогось старого порохнявого діда, який би радісно вигукнув: «О, найби мене дурний цап в дупу луснув, коли то не пан Цвайгольд!» Усі зусилля цього культу були спрямовані на те, аби подолати панічний страх перед моровою смертю. А повернення померлих у їхніх зовнішніх оболонках скидалося на спробу щось виправити у днях проминулих, коли людина була ще жива, але не отримала тієї уваги і тих почестей, на які заслуговувала. І з часом у живих прокидалася любов до якогось свого пращура, а точніше до його духа, до чогось ефемерного і позбавленого тілесності, до чогось ідеального, позбавленого недоліків. Усі спомини, які б могли зіпсувати цей зацукрований образ, негайно відкидалися у непам'ять. І як колись герої ставали богами, так само мертві перетворювалися на героїв. Бо ж відомо, що мертві правлять живими, але не своїми примхами і недосконалістю, а навпаки, своєю доброчесністю, чистими прикладами для наслідування. Мертві моляться за живих, а тому їх не можна забувати. Мертві хочуть жити в живих, а тому треба намагатися втілити у своєму житті те, чого вони прагнули за життя. У такі дні духи померлих насильною смертю поверталися, невідімщені і стривожені, як поверталися і поховані без обряду, а їхню присутність відчували всі. Духи були поруч. Інколи долинав їхній шепіт. Інколи доводилося з ними розмовляти, сперечатися чи виправдовуватися. Але в новій прибраній личині люди вже були захищені від їхніх докучань. Вони, мов би, самі ставали духами і поводилися так, як ніхто з них в інші дні не поводився. А що душа не має форми, яка могла б бути пов'язана з якоюсь матерією, і про неї не можна судити за обрисами тіла чи за рисами обличчя, то естетичний бік усього цього маскараду не відзначався особливою вишуканістю. Маючи переконання, що й неоковирне тіло може ховати в собі прекрасну душу,
Певна категорія міщан перетворювала це свято на пародію, вдягаючи на себе, що під руки потрапило. Зокрема, і деколи потворні маски, виготовлені на спіх і так розмальовані строкатими барвами, що якби бідний пращур встав з гробу і уздрів, яким його бачать нащадки, то здурів би на місці. Серед таких масок переважали звірячі й пташині голови, оздоблені віхтями розмальованої вовни чи жмутами пір'я, або ж писки якихось страховидл з кривавими іклами. А ще було інше, не менш захопливе заняття – будівля височенного чудовиська, страшенної почвари, в народженні якої брало участь ледь не все місто, бо зносили для неї безліч усілякого непотребу – старий посуд, штахети, шмаття, гілляча, мотузки – все, що могло стати в пригоді, аби та проява, що мала зображати чуму, виросла до вражаючих розмірів та ще й могла рухатися на колесах, бо будували її біля Краківської брами, а вести мали на ринок. Поволі це чудисько і справді виростало, набираючи щораз строкатішого вигляду, і скидалося на стару обтріпану циганку з чорним обличчям, на якому виділялися великі червоні вуста з вискаленими іклами і круглі виречені очі. Після того, як почвару збудують, вона мала постояти 2 дні на ринку, а на третій, власне, 21 березня, її палили. Почвара була спільним витвором, належала всім і нікому. Кожен міг наблизитися і вставити свої 5 грейцарів. Але завжди знаходився хтось, хто стежив за порядком і міг щось поправити, змінити чи перечепити на інше місце. І тим кимось уже кілька разів був кат. Бо врешті-решт це ж він і мав стратити чудисько. Отже, мав на те своє тверде катівське право. Каспер по кілька разів на день ходив до пугала і приглядався, але ніколи не втручався у присутності того, чий внесок у всенародний витвір був йому не до шмиги. Чекав, коли той піде, а щойно тоді щось поправляв і, задоволено оглянувши наслідки свого втручання, відходив. Не у всіх було таке витончене почуття краси, як у нього. І коли наставав той найголовніший день, коли все місто вбирало маски, то шалений еротизм випорскував з утаємничених тіл, бо неможливо було відрізнити старшої пані в перуці і вузькій шнурівці, що цупко стягувала стан, підпираючи виклично перса, від панни, і у тісних вуличках лунали писки, сміхи, виляски і прицмоки. Пари усамітнювалися і віддавалися несамовитому шаленству, забиваючись у затишні закамарки, ховаючись у брами, ба навіть вилазячи на дахи. Запах пристрастей бив у ніздрі, збуджував і кликав напрю, на пошуки тіла, до якого можна прилипнути, взяти від нього все, що забаглося, і віддати навзаєм. Всюди лунала музика, хтось танцював або співав, хтось щось вигукував, горіли вогні, на яких смажили м'ясо й ковбаси, гуркотіли бочки з вином і пивом, з кораблів стріляли гармати і запускали феєрверки. Я не мав жодного наміру йти на ринок. Айзек з Рутою і Юліаною нарихтували якісь чудернацькі маски, що зображали невідомо кого, бо жоден їхній пращур не вмирав у Львові від моровиці і переконували мене йти з ними. Я пожартував, що волію побути на самоті і пороздумувати над сенсом життя. «А знаєте, пане, – заторохтів Айзек,
приміряючи свою маску. Життя складається із запитань і відповідей. Із запитань і відповідей в кожному запитанні, яке народжується в людині, уже сидить зародок відповіді. А в кожній відповіді сидить зародок нового запитання. І так за колом, за колом. Але кінець настає, коли звучить відповідь, у якій нема цього зародка нового запитання. Така, знаєте, гола думка, просто як підошва. Отоді певний знак, що настає гаплик. Але ви не переймайтеся, у вас ще все попереду. «Дякую, ти мене заспокоїв», – буркнув я. «Навже ж? Я ж бачу, що вас щось мучить. І тому ви не йдете з нами, бо хочете побути на самоті зі своїми думками і нарешті зосередитися, знайти відповідь на питання, в якому ви ще не відкрили зародку відповіді. Але ніколи не треба шукати достеменної відповіді на будь-яке запитання. Треба дивитися ширше. От чому, гадаєте, наші жидівські книжки писані лише приголосними? А тому, щоб кожен міг сам підставити ті таємні голосні, які лише йому одному відкривають прихований зміст кожного слова. Бо слово не цвях, а ртуть. Воно живе і рухливе. Торкніться кульки ртуті, і вона враз розпадеться на безліч дрібніших. І так без кінця. Візьміть слово на язик. Покатуляйте його, посмакуйте, спробуйте на зуб. І воно вам теж відкриє безліч прихованих сенсів. «Наш Айзек – філософ», – засміялася Юліана. «Недавно я підгледіла, як він читав кабалу». Я зиркнув здивовано. «А відколи це ти мої книжки читаєш?» «Пане доктор, читаю я їх давно. Мені ж бо хочеться піднятися до вашого рівня. Бо нам, докторам, треба постійно удосконалювати свої знання. Ну, це для того, аби жодне питання не зоставалося без відповіді, а жодна відповідь без зародка нового питання. Інакше життя зупиниться. А зараз нас кличе Моровиця і ще одна відповідь на ще одне питання, як і вас». Я провів їх поглядом, не второпавши жодного з його натяків. Врешті підкинув Поліна у коминок і сів з книжкою анонімного автора про специфіку відьомських сабашів. Дав її Зиморович і дуже хвалив, радячи прочитати, бо помічено незвичайну активність нечистої сили, а особливо відьом, гулянки яких розпочалися на Лисій горі. Усе місто бачило, як горіли там вогні, і червоні сполохи стріляли в небо. Але коли бургграф із ціпаками спробували влаштувати облаву, то застали там тільки згорілі головешки. «На, усе це не дарма», – сказав Зиморович. «Щось затівається». Козаки заворушилися, та ще й із татарами раптом почали шукати дружби. Чутка, ніби нового гетьмана оголосили. Я цього Богдана Хмельницького добре знав. Він щось роки на два від мене був старший, а навчався тут, у нас, в єзуїтському колегіумі. Був спудей, як і ми всі. Не раз загулювали у винарнях та броварах. Ніколи за ним жодних гетьманських чи, боронь Боже, схизматських амбіцій не помічав. Але видно, воно сидить у чоловікові. Маю на увазі оте його вроджене єство. Рано чи пізно кров промовляє. Не може не промовити. «А земля теж промовляє», – відповів я. «Хм,
«Натякаєте, що ця земля належить їм?» – загнав він мене на слизьке. Однак я випорснув із його палатки. «Земля сама вибирає, до кого промовити. Гадаєте, якби ви опинилися на батьківщині своїх пращурів-вірменів, до вас би тамтешня земля не промовила?» Він стенув плечима. «Не знаю. Я не маю якоїсь виразно окресленої самосвідомості. Чуюся передусім львів'янином, як і мій бідолашний брат Шимон. Він був талановитим поетом, але покинув нас надто молодим». Примітка. Зиморович Шимон, 1604-1629 роки. Брат Бартоломея, поет. «А що з ним сталося? Муровиця? Ой, де там? Ви читали поему Джероламо Фракасторо «Сифіліс або ж гальська болячка»?» «Ну, звісно ж. Він колись був професором Падуанського університету. Щоправда, помер вже давно. Ми зачитувалися цією поемою. Адже крім естетичної ролі, вона виконувала ще й роль медичного підручника. На жаль, цей підручник не врятував мого брата. Він поїхав лікуватися до Кракова, де йому впорскували ртуть. А наслідки, ну, самі знаєте які. Я хочу видати його вірші». Пригадавши цю розмову, я відволікся від книжки, а коли знову кинув на неї очима, то відчув нудьгу. Але не встиг я її відкласти, як до аптеки увійшло троє гостей – Калькбренер з Францем та Амалією. «Не будемо заважати?» – запитав лицар. А Франц відразу кивнув на книжку. «І хочеться вам отакі глупства читати? Тож писав монах Дурисвіт, який справжньої відьми й на очі не бачив. Де він міг у відьми хвостика бачити? А так, між нами, то з тих нещасних, які були спалені, може, десята частина була відьмами. Решта – все оббріхані сусідами бідолахи або божевільні». «О, Франц, тонкий фахівець із відьмацтва», – похвалив лицар. «Можна сказати, самовідданий дослідник. Ти б, Франце, може, і сам якось манускрипта ушкварив, а то пропадуть усі твої знання ні за цапову душу». «А чому ж ні за цапову?» – засміявся Франц і підморгнув Йогану. «Чим ваша душа – неомріяний дарунок? Невимовно тішуся нашою дружбою. І дарма ви шпигаєте, я ж бо працюю над двома грандіозними проектами – атласами звуків і родимих цяток. Адже родимі цятки не помирають разом із їхнім господарем, а залишивши тіло, перемандровують на інше. А отже, кожна з них має свою історію. Історію безлічі життів, до яких була причетна. І коли ти розглядаєш родиму цятку, яка була колись на плечах Нефертіті, а зараз живе на плечі якої-небудь повітрулі, то відчуваєш блаженний трепет. Ну, звісно, що це робота не на рік чи два, але часу в мене доволі. Цей многоцінний труд обезсмертить моє ім'я не згірше за Ніколу Теслу, який через 250 років завдячить теж свою славу нашому братові». «Ой, щось ти, Франце, мелеш», – скривився Йоган. «Та ніколи неотесаний Тесля не зазнає слави, ні синітниця». Я запросив їх сісти і вгостив вином. Амалія надпила і повільно та чуттєво облизала свої яскраві вуста, не зводячи очей з мене, мов би хотіла щось сказати. Якщо це правда, що він її витворив з мандрагори, то витвір вийшов чудесний.
Дивно лише, що він казав про млин слів, який Амалія продукує. Однак чомусь я цим млином ще не насолодився. «А чого ми до вас завітали?» – перейшов урешті лицар до діла. «Я чув, що вас зацікавило убивство тієї дівчини з Лупанару. Я попрохав Франца, а він, якщо помітили, кибетний хлопчина –